94-го року на теренах вітчизняного шоу-бізу утворилась команда під назвою «От Вінта». Наразі хлопці святкують вже 20 років. Тож ця дата надихнула музикантів записати перший акустичний альбом, що має назву «Пілотка». А соліст групи вирішив одним махом показати світові і збірку своїх малюнків – «Карикадурка». Ми вирішили завітати на презентацію до хлопців у жовтому. Як все було – далі у нашому сюжеті. Вітчизняні артисти знову збирають повні зали на своїх концертах, чому ми не можемо не радіти. Люди скучили за піснями українських музикантів, які після подій на Євромайдані отримали ще один шанс на популярність у власній країні. Днями група «От Вінта» зібрала повний зал прихильників, щоб представити свій новий альбом під назвою «Пілотка». Та ще один особливий сюрприз від фронтмена колективу Юрія Журавля. Це авторська книга карикатур невідомих українців з цікавою назвою «Карикадурка». Перед виступом ми поспілкувалися з хлопцями, які розказали, що зараз постійно курсують між Києвом і гарячими точками у зоні АТО, де намагаються бувати частіше, так як хлопцям потрібна підтримка. А як відомо, пісня заряджає енергією і надає сил для перемоги. Альбом називається «Пілотка», тому що це такий є головний убор, хто забувся взагалі. На голову надягається. І це ми для того, щоб хто забувся, хай просто вирішили нагадати. На концерт поміж простого люду прийшли знані в Україні особистості, що давно товаришують з гуртом. Українські патріоти, які вболівають за якісну українську музику. Наприклад, співачка і ведуча Анжеліка Рудницька постійно слухає веселі пісні колективу і навіть зізналася, що пропонує гурт друзям на корпоративи. З давніх часів знаю «От Вінта», вони брали участь в величезній кількості фестивалів, які я вела, чи де я сиділа в журі. Я дуже люблю його карикатури за абсолютно чітке розуміння характеру. Він вміє попадати в характер. Каталог фантастичний, дуже-дуже гарно виданий, з смаком, хороша поліграфія і, ну, це одне задоволення. Напевно, кращого, такого відкритого, да, життєрадісного гурту, ніж «От Вінта», в нас і немає. Відома співачка Марічка Бурмака похизувалася, що в презентованій книжці Юрка Журавля є й карикатура на неї. Автор малюнку подарував їй шарж, який згодом вона розмістила на своїй сторінці у соціальній мережі. Бурмака каже, що фото викликало купу позитивних емоцій у її прихильників. Коли я робила програму «Музика для дорослих», я робила цілу програму про групу «От Вінта». Я взагалі його дуже люблю як персонажа, як лідера групи, і як персонажа, тобто мультиталановита особистість. Я просто щаслива, що я з цими людьми, цією людиною живу в одній країні. І мені за честь, що моя фотографія, моя карикатура там теж є. А Сашко Положинський пожалівся, що своє зображення йому не так подобається, як пісні, що виконує Журавель і компанія. Є моя карикатура, звичайно, але я там сам на себе не схожий. Мене без підпису ніхто не впізнає. Всі Журавля питають, а кого це намалював так негарно? А він каже, ну хто, це ж Положинський. Та ні, всі кажуть, не схожий. Положинський такий гарний в житті, такий сексапільний, такий привабливий. А тут в тебе на якогось Мефістофеля схожий. Ну і повернемося до виступу. Хлопці анонсували повністю живий виступ і дотримали слова. Все наживо і ніякої фанери. А це тому, за тому, що ми пілоти, старіми братами таки. Кличуть в небо нас пригоди і робота, а дівчата, а дівчата навпаки заросли. Кличуть в небо нас пригоди і робота, а дівчата навпаки. Після виступу переповнені емоціями шанувальники скандували на біс. Це вкотре доводить, що музиканти на правильному шляху і продовжують популяризувати сучасну українську музику. Побажаємо гурту «От Вінта» багато гарних пісень і вдячного глядача. Ну і звісно, чекаємо запрошення на наступний сольний виступ, де ми впевнені, збереться ще більше їх шанувальників.